Знаєш правила? Тримай подарунок. Одеська патрульна поліція привітала водіїв із новорічними святами. Робили це за традицією. Зупиняли автівку, водій тягнув питання щодо оновлених правил дорожнього руху. У разі правильної відповіді отримував цукерки. Якщо ні, то книжку з новими правилами. Таку акцію ми проводимо вперше, тому що раніше ми проводили на більшості, це на 8 березня. Цього року це перша така новорічна акція, і я думаю, що ми її будемо продовжувати і в слідуючому року також. Протягом цієї акції ми впевнилися в тому, що водії таки знають дорожні правила, тому всі, хто надавав вірні відповіді, отримували подарунки, солодощі. Але ми підготували і те, що для водіїв, які не знають дорожніх правил, це книжка з правил дорожнього руху зі всіма змінами та доповненнями. Така ініціатива до вподоби й водіям. Вони розповідають, що завдяки опитуванню загадують правила, адже інколи й самі їх порушують. Крім цього, вони отримують гарний настрій перед новорічними святами. Час сталкиваєшся, в принципі, з нарушеннями правил дорожнього руху? Постоянно. Что чаще всего случается? Перестраивание с одной полосы в другую без указательного, без поворота, соответственно. Проезд на желтый свет, парковка та же, куча нарушений. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Перше, зупинився на узбіччі через прокол колеса. Друге, зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля. Третє, зупинився, щоб надати допомогу пасажиру. Ну, первое и третье подходит, можно останавливаться. Вот это, конечно, второй, ну, никак. Так, правильна відповідь. Тому я вам пропоную також інший мішочок заглянути, так? Тягніть ручку. Так. І побільше набираєте. Достаточно. Досить, так? Спасибо.